в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 44 мільйони гривень з обласного бюджету надійшло на будівництво Хмельницької обласної дитячої лікарні. Про це повідомив директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Яків Цуглевич. За його словами, ще 20 мільйонів надійде з Фонду регіонального розвитку. Нагадаю, уся вартість будівництва Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні становить 250 мільйонів гривень. Ми вже закриваємо 5-й поверх, ще 2 поверхи, приблизно 2 місяці. І цього року буде накрито повністю, і поставлені вікна, проведені водостоки, комунікації будуть робитися, і здатний об'єкт, якщо буде все добре, то в кінці 2020 року або початок 2021 року. За словами Якова Цуглевича, у 2018 році на будівництво лікарні виділено і освоєно 30 мільйонів з обласного бюджету. Більше про зведення нового медичного закладу розповість моя колега Тетяна Ворожцова у вечірніх випусках новин. Військовополоненим українським морякам російські слідчі призначили психіатричну експертизу. Про це у телефонній розмові повідомив адвокат Микола Полозов. За його інформацією, вчора відбулись слідчі дії щодо шепетівчанина Сергія Цибізова, Романа Мокряка та Юрія Без'язичного. Там моряків та їхніх адвокатів ознайомили з постановою про призначення амбулаторної експертизи. Наши адвокаты возражают против назначения этой экспертизы, поскольку это не просто не предусмотрено конвенцией, но и, по большому счету, унижает человеческое достоинство военнослужащих, особенно офицеров. Но мы понимаем, что экспертизу все равно будут проводить, вне зависимости от возражений наших. Поэтому в качестве альтернативной меры адвокаты указывают, что они хотят присутствовать при проведении этой экспертизы. Российский закон позволяет это. Пока постановление о назначении экспертизы предъявлено 3 военнопленным морякам, сегодня и завтра, скорее всего, еще несколько военнопленных и их адвокатов ознакомят. Нагадаю, українські військові катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики обстріляли торік 25 листопада біля Керченської протоки. Судно йшли з Одеси в Маріуполь. У полон потрапили 24 українські моряки. Їм закидають незаконний перетин кордону. Московський суд залишив моряків у СІЗО Лефортово до кінця квітня. Українці визнали себе військовополоненими і всі звинувачення відкидають. Серед захоплених українських моряків – 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Він матрос захопленого російськими військовими катера «Нікополь». Секретаря міської ради однієї з ОТГ Хмельниччини судитимуть за одержання неправомірної вигоди. Про це нам повідомив начальник відділу прокуратури області Сергій Наконечний. За його словами, чиновник мав посприяти у прийнятті радою рішення на користь підприємця про надання дозволу на здійснення підприємницької діяльності та безперешкодної торгівлі. За це просив 6 тисяч гривень. Половину цієї суми секретар міської ради ОТГ отримав у грудні 2018 року. Після одержання другої частини грошей чиновника викрили правоохоронці. Чоловіка звинувачують за частиною другою статті 369 Кримінального кодексу України, а саме зловживання впливом. Її санкція передбачає покарання у виді штрафу до 25,5 тисяч гривень або ж позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Колекція Хмельницького обласного художнього музею поповнилась новим буклетом листівок із назвою «Образ жінки». До нього входять 16 листівок, на яких зображені картини хмельницького художника-графіка, заслуженого художника України Михайла Андрійчука. На презентації побувала моя колега Тетяна Ворожцова. Це зустріч хмельницького художника-графіка Михайла Андрійчука зі студентами, які навчаються на факультетах мистецтв. Чоловік розповідав про те, як вирішив стати художником. Поділився деталями написання картин у різних техніках. Представив буклет листівок. Наприкінці минулого вже року, 2018-го, художній музей випустив буклет листівок, присвячений творчості заслуженого художника Михайла Омеляновича Андрійчука. А до даного буклету увійшло 16 листівок, які презентують тематику жіночих образів у творчості художника. Серед цих листівок є як і роботи з фондів художнього музею, так і роботи з приватної колекції митця. Наклад буклету – 500 примірників. До нього увійшли роботи, виконані у авторській техніці Михайла Андрійчука. Якщо порівнювати інших художників, то саме на його роботах це виглядає, з одної сторони, як і
природність, а з другої сторони, як його власне бачення. Ну, для мене є честю на сюди попасти, тому що я також художник. Його лекція – це ну, для мене як натхнення от, там, на майбутні якісь там твори. Про образ жінки, який відтворює художник у своїх полотнах, Михайло Андрійчук каже, кожна ідея потребує вираження певного образу. Жінка – це для мене Бог, муза, подруга, дружина. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Срібна призерка Чемпіонату Європи 2018 року з легкої атлетики Марина Бех-Романчук, срібна призерка Чемпіонату Європи 2018 року з боксу Марія Буруца та срібна призерка Чемпіонату Європи з фехтування на шаблях Аліна Комащук та їхні тренери Вадим Крушинський, Андрій Чумаков та Олег Штурбабін отримуватимуть президентські стипендії в розмірі 5 тисяч гривень, повідомляє начальник управління молоді і спорту Хмельницької облдержадміністрації Володимир Клімов. За його словами, стипендії передбачені указом про призначення стипендій президента України для видатних спортсменів та тренерів України з олімпійських видів спорту. 32 медалі здобули хмельницькі спортсмени на першому етапі Кубка України з бразильського джиу-джитсу у Львові. Ще 20 – на відкритому чемпіонаті Івано-Франківської області з греплінгу. Про це повідомив президент Академії «Дамаск» Дмитро Павлюк. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України з панкратіону, який відбудеться у Черкасах. Ці вихідні у нас досить насичені на змаганнях. Ми у суботу відвідали чемпіонат Франківської області з греплінгу «Гіногі». І звідти ми одразу вже поїхали на Львів, де ми були на першому етапі Кубку України з бразильського джиу-джитсу, який проходив у місті Львові. Ми повезли від Хмельницької області від Академії «Дамаск», ми повезли 50 чоловік, і на загалом в кожному етапі ми здобули певні місця. У Франківську ми здобули третє командне місце, ми взяли. І у Львові це тільки був перший етап, він тільки буде підсумок за 4 етапи буде, то в Хмельниці наші здобули біля 30 медалей. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!